А у Дніпрі ДСНСники врятували одразу два життя. Вони витягли з того світу жінку, яка ледь не вчаділа на пожежі, і її чотирилапого улюбленця. Надвечір вівторка у Шевченківському районі Дніпра загорілась квартира. Полум'я йшло з оселі на третьому поверсі багатоповерхівки. 40-річну жінку вивели на свіже повітря та передали медикам. А далі, приборкуючи полум'я, рятувальники натрапили ще й на бездиханного песика. Собаку винесли на подвір'я і зробили масаж серця. На щастя, вуханя вдалося відкачати.